Робимо джин бомбей. Беремо водку. Літр горілки ми виливаємо в трьохлітрову банку і зараз будемо наш божественний процес продовжувати. У нас літр горілки. Беремо 30 граб можжевельника. Висипаємо і обережно робимо мішечок. Джин у нас буде весільник. Будемо запарювати зараз всі суміші. Зв'язуємо так ниточкою. Можжевельник. Також беремо 10-12 грам кардамона. Також зв'язуємо. І беремо лимон сушений, я вже зважила, ось такий в мене лимон, 10 грам і 5 грам грейпфрута. Ось і грейпфрут. Так, ось це все викладаємо в нашу марлічку. І також це все. Беремо воду, нагріваємо, щоб вона закипіла і пішла парувати. У нас вийшло ось таких три мішечка. Ось такі три мішечка. Вода у нас майже закипіла і ми поміщаємо нашу суміш так, щоб не торкалося води. Ось так. Бачите, торкається і парує. І за рахунок того, що вода парує, наші спеції обдаються і розкривають свій смак. І так ми кип'ятимо 10 хвилин. У нас пройшло 10 хвилин. Наша суміш пропиталася. Пахощі неймовірні, особливо лимон такий аромат дає. І поміщаємо, поки все гаряче є, поміщаємо, щоб воно настаювалось. Але ми це робимо так, щоб знову наша суміш не торкалася дна. У мене ось така є ще паличка, щоб перестрахувати себе. І ось так. Настаюється десь 2 неділі, щоб воно добре все пропиталося. Алкоголь пробрався всіма ароматами, ефірними маслами. Потім я вам далі покажу, як ми будемо його фарбувати. Джин Бомбей в процесі заготовки. У нас пройшло 2 неділі і ми продовжуємо готувати наш джин. Обережно витягуємо наші суміші. Аромат вже стоїть неймовірний. І для забарвлення ми додаємо 10 бутонів сушеного чаю. Це тайландський чай, натуральний барвник. І ось вам покажу, як він пофарбується. Наш джин у процесі забарвлення.